розбила бороду, розбила два коліна. І дехто з колег почав жартувати, що в мене коліна, як у зірки еротичних фільмів. Увечері я мав вести премію, я був ведучим, я весь червоний, блідий, висипанням. У мене було все обличчя червоне і у висипах. І це напередодні Нового року. Проблеми з зовнішністю перед важливою подією – це вам не жарти. Та завжди можна знайти вихід із ситуації. Який? Ми розпитали у зірок. Зірки завжди мають дбати про свою бездоганну зовнішність, але у багатьох із них, як назло, перед важливими подіями часто виникають із цим проблеми. І прищечки, звісно, таке теж бувало, і ячмінь, коли там зима, і вітер, і холодно, ну, не застраховані. Проте не всім зіркам вдається спокійно реагувати на такі тимчасові вади, які іноді складно приховати, тим паче від журналістів. Люблять писати громкі заголовки, там, не знаю, як це був останній заголовок. Що, я, Владимир Дантес, пожаловався своїми болячками. Дантес атаковали болячки, и это я сказал, что у меня перед важным всегда каким-то мероприятием, у меня что-то, то ли герпес может выскочить, то ли... Вот сейчас был, напивался ячмень. Ну и сразу, ну это же важно об этом написать, ну это супер. Это как просто атаковали болячки, это, мне кажется, немножко, это когда там сифилис, не знаю, трипер, все вот это атаковали болячки. Типа, а ячмень это просто, ну, обычный вторник, не знаю. Справді, прищі і герпеси зірок зазвичай завдають їм немало клопотів. Тому селебритіс намагаються максимально приховати свої недоліки на обличчі і навіть придумують для цього спеціальні лайфхаки. Найцікавіше – вже за мить! Про те, що таке халепи із зовнішністю перед важливою подією, співачка Аліна Гросу знає з самого маличку. Коли мені було 7 років, ми знімали кліп «Безпризорний мальчишка». І якраз в мене тоді випав зуб. Точніше, він не мав випасти в мене. Аліна просто в дорозі вирішила, поки ми їхали з батьками у Київ, з'їсти яблуко, яке валялося в пакетику. І я мовчала всю дорогу, бо я зрозуміла, що я зуб залишила в яблуці. Ми як проїхали у Київ, батьки зрозуміли, чуть готові було мене не вбити за цей зуб, в мені в кліпі зніматися. Якщо відсутність молочного зуба можна не приховувати, то таку неприємність, як герпес, точно хочеться замаскувати. Така губа була, я не знаю, як дві африканські губи тижні. І в мене були зйомки, я не знала, що робити. Я взяла, замалювала олівцем цю штуку і просто зробила свої губи ще ширше у два рази. Ще одна болячка, яка може зіпсувати настрій напередодні відповідального дня – це ячмінь. Саме він завадив Олі Цибульській спокійно підготуватися до знімань нового кліпу. Та й це ще не всі клопоти, які зірці довелося тоді пережити. Я розбила два коліна, я впала на самокаті, розбила бороду, розбила два коліна. І дехто з колег почав жартувати, що в мене коліна, як у зірки еротичних фільмів, реально збиті. У мене зажило обличчя, потім вискочив ячмінь. Була тисяча історій, але я настільки була заряджена на цю роботу, і я її робила не на зло. Слава Богу, я наколядувала собі за найкращого гримера, і Женя впоралася легко з усім. А якщо щось там трошки буде синє десь на колінах, то ви не звертайте увагу. Та іноді проблеми із зовнішністю настільки складно приховати, що не звернути на них увагу просто неможливо. Я робив від оспи щеплення, і мене посипало, і в мене була прям лихоманка. Це був якийсь 19 чи 18 рік, а ввечері я мав вести премію. Здається, це було «Віва найкрасивіші». Я був ведучим, я весь червоний, блідий, висипання. Мені терміново зробили 3 крапельниці, здається. Я прям лежав під крапельницею, всі в шоці. Ось, але ввечері більш-менш вийшов. Співачка Світлана Тарабарова розповіла, що напередодні важливих подій у неї завжди виникають проблеми із зовнішністю та навіть зі здоров'ям. Особисто у мене перед важливою подією, будь-то зйомка кліпу чи, наприклад, якийсь важливий концерт,
я не можу спати, в мене щось зі шлунком, я худну на очах. І обов'язково на шкірі починаються якісь запалювальні процеси. Ну це як класика. Я вже заздалегідь знаю, намащую себе, щоб вони не вийшли. А ось намастити себе чимось, що застрахує від травм чи переломів, точно неможливо. А їх зіркам іще складніше приховати. Я один раз сломала руку перед модельним конкурсом, да, і таке було. Мені було 8 років, я з подружкою каталась, я сиділа у нього на плечах. Ми вирішили так подурачитися, я впала, сломала руку і з гіпсом виходила на модельний конкурс. Ну нічого, є в тому щось особливе. Я зайняла друге місце. Да, не так уже плохо. 100%. Я ще написала что-то на этом. Да, я что-то писала на своей руке, на именно на гипсе. Не просто було і Павлу Зіброву, коли він пошкодив ногу перед важливим виступом. Попри біль, співак все ж вирішив не скасовувати концерт і навіть зумів приховати від глядачів свою травму. У мене було тоді, коли в мене коліна чашечка перебита. От, і ясно, що в мене був гіпс, потім там спеціальне приладдя зробили, щоб я міг якось пересуватися. Широкі штани, щоб було не видно, я так тягнув трошки ногу. І було пару концертів, що відмінити їх нереально було. І я так ішов, кажу, ой, тільки що так впав перед тим, так спішив до вас, шановні, що це впав і трошки шкатульгаю. Боляче було, ясно, але концерт відбувся, і ніхто навіть не помітив і не знав. Та концерти чи знімання – не єдині важливі події, перед якими в зірок виникають проблеми із зовнішністю та здоров'ям, які неможливо приховати від загалу. У адвокатки і телеведучої Інни Мірошниченко справжня халепа трапилася перед Новим роком. Коли я була вагітна, я все одно продовжила ходити до косметолога. У мене один і той самий косметолог, і вона мені казала, що вагітність – це час, коли не треба щось робити, але ми обрали такий лайт-режим, ми робили одну і ту саму процедуру за вагітність декілька разів, і вже за три тижні до пологів, це було 30 грудня, напередодні Нового року, я пішла на цю ж саму процедуру, і в мене, я не знаю, чи то опік, чи то що, в мене було все обличчя червоне і у висипах. І це напередодні Нового року. Ну, добре, що я спокійно ставлюся. Ну, фільтрики в Інстаграмі в нас є, все ок. Трависті Діва Монро теж вважає, що не варто робити трагедії через проблеми із зовнішністю перед важливою подією. Взагалі не бачу в цьому проблеми. Це все так естественно. І прищі, і герпес. У мене все це було. А герпес просто робила плотний такий от... слой помады. Прищи – это классика жанра, особенно если какая-то очень важная фотосессия. Вообще никогда не переживала по этому поводу, потому что я богиня. Это просто королева красоты. Любят же за другое, знаешь, а любят вот за вайп, за ту энергетику, которую ты несешь. А там хоть 22 прищи.